клініка мікрохірургії «Ока Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір. Осінні привіти, дорослі і діти. Ну як тут можна життю не радіти, коли кожен день свято, емоцій багато, зустрічей нових, людей кльових. Не згідні зі мною, бо хмари стіною, бо дощі лють з неба, бо прогнозів поганих вам не треба. Про прогнози синоптики все ж розкажемо вам, проте погода, мої любі, трохи глибше, ніж в синоптичних штампах. Всім привіт! Мене звати Ванеса. 22 вересня на Тернопільщині буде мінлива хмарність, проте може обійтися без опадів. Вночі та вранці подекуди туман. Вдень пориви вітру до 14 метрів за секунду. Температура повітря вночі 5-10 градусів тепла. Вдень 15-20 градусів вище нуля. Передаю вітання всім своїм рідним. Всім привіт, мене звати Діана. Мінлива хмарність буде 22 вересня і у Тернополі. Тут істотних опадів у синоптики також не прогнозують. Вночі та вранці туман. Віятиме поривчистий вітер, а температура повітря вночі становитиме 8-10 градусів тепла. Вдень 16-18 вище нуля. Я хочу передати привіт всім своїм рідним і своїй школі-гімназії. На новий тиждень бажаю вам нових сил, щоб ніякий грип вас не підкосив, щоб настрою ніхто не псував і мізки непотребом не забивав, щоб були веселі всі, хто мешкає в вашій оселі. З вами була Оля Савляк. До наступної зустрічі. Па-па! Клініка мікрохірургії «Ока Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.